Добрий вечір, я вас вітаю, я вас вітаю. Ви попали на дуже круте шоу. Значить, дивіться, анонс. Значить, на другий раз, на другу зйомку я буду розповідати про свій маленький пивний животик. Бо легше купу років займатися стендапом і написати, що ти грубий, ніж піти в зал і щось з тим робити. То буде на другий раз. Коротше, в таку ситуацію недавно потрапив, їхав додому, сідаю в таксі, підбігає жіночка з малою дитиною 8 років і каже: «А ви на сихів?» Я кажу: «А по мені що, видно?» Ну, я ж стою без кастета, ну, без 17-15 в руці, в мене є ціль в житті, ну. Вона каже: «Ну, просто звідси тільки один шлях, візьмете мене з дитиною?» Я кажу: «Ну, взагалі-то в мене є дівчина». Але якщо ваша мала пройде мені місію на вертольотах в GTA San Andreas, ну, то давайте сідаємо. І коротше, ми сідаємо, сидимо на троє на задньому кріслі, і я такий: «Вау, тепер в мене є сім'я». Шарите? Є мужик на годину, а є сім'я на 25 хвилин. Дуже зручно, 113 гривень, ну. Офігенно. І, знаєте, я так ввійшов в роль, що в деякий момент кажу до малої: «Що там в школі?» «Уроки зробила, ні? Хтось подобається тобі в класі, ні? Якогось кавалера, може, приведеш?» Ой, та, ну я відчув себе батьком, чесно. Там теж в певний момент мала питає маму: «Маму, маму, а коли ми в аквапарк?» «Ніяких аквапарків». А я такий: «Завтра». Завтра поїдемо. Та, і коротше, я так вжився в роль, що в певний момент та жіночка домахалася до мене. Каже: «Ти що, посуди не помив, шкарпетки порозкидував, город не скопаний, я кажу, ти така сама, як твоя мама». Коротше, я, коли ми їхали, за той час два рази маршрут міняв, бо я не можу з нею, ну. Це якийсь ужас. Просто. І в певний момент таксист каже: «Так, мужчина, а ну, не сваріться до дитини, до тої жінки». Я кажу: «То не моя дитина, то не моя жінка, то не моя сім'я взагалі». Він каже: «Та-та-та». І таксі – то не моя основна робота, в мене є свій бізнес. Розказуй, та. І, коротше, в кінці жіночка дає мені 52 гривні. Я такий думаю, як вона порахувала? Ну, що це? Три неоподаткованих мінімуми громадян, та, за те, що домагалася до молодика. А я беру ті 52 гривні, даю малі і кажу: «Тільки мамі не кажи». Коротше, мені дуже сподобалось мати сім'ю, за яку не треба платити. Ну, тільки 113 гривень і все. От, дивіться, а є у вас такі знайомі, які фоткають кожен крок своєї дитини? Поаплодуйте, якщо є у вас такі. Знаєте оці? Нашій Емілії один рік. Нашій Емілії один рік і один день. Наша Емілія поїла хурму. А ні, то не хурма, плюй, Емілія, що ти? Виплюнь, то не... Ти що? Ну, стільки фоток, просто капець. Ну, бо я народився в 90-х, де не було нічого. У мене є дві дитячі фотки. Там, де я голий, бо то 90-ті. І там, де я голий, бо треба було ще використати 12-й кадр. Я вам кажу, тут страхіття, страшне. Ну, коротше, в мене в знайомих, ну... Кожен місяць в дитини фотосесія. Ну, в мене секс рідше. І я не рахую дівчини. Ну. Просто та дитина, вона замахається то все показувати. Ну, та Емілія, вона ж підросте, та? Приведе якогось кавалера додому, і мама така: «А давайте подивимося Емілії дитячі фотки». І вона, коротше, відкриває кімнату, і там 700 альбомів. 9 на 12, 3 на 4, нюдси. Нюдси 3 на 4, ну, скільки ж то чаю треба випити, щоб, ну, наговоритися до того часу. Просто єдині дитячі фотки, які я можу показати, то фотки брата свого рідного, тому що він народився в 80-х, там хоча б щось було. Але я вшарив тему, що такі от фотосесії, то ініціатива суто матусь. Мамочки, знаєте, що перекидуюсь чатиками, то все. Ну, тато ніколи не сфоткує свою дитину. Тато сфоткає свою дитину, якщо треба перевірити камеру.
І то на фоні буде машина і мангал. Якось так. Дивіться, якщо в мене народиться син, то я буду його фоткати голеньким. Знаєте, щоб було видно пісюндрик. Щоб він знав, що є щось вічне, що не міняється. Ну і буде мати запас дікпіків. Ну, на все життя, будь ласка. Ой, мені здається, взагалі в справжньому мужчині має бути 4 фотки за життя. Значить, 2 в паспорті, бо 16 то не вік, то є стан душі. Потім ще одна розмита на фоні мангалу, ясно що. І ще 4-та то така за кермом, знаєте, що він їде. От, якщо в мене буде донька, я її сфоткаю, покажу фотки, вона по-любому таку подивиться і каже, а що ти мені ноги обрізав? А тут взагалі горизонт завалений. Так, мама, на, перефоткай, що це таке? Якщо в мене буде двійня, я їх сфоткую, зроблю колаж і напишу, знайдіть 10 відмінностей. Якщо б в мене була трійня, я би їх не фоткав. Я би був зараз десь в Португалії. Якщо в мене не буде дітей, я буду фоткати циганів. Я буду підписувати, от, вийшов з дому, магазин, лишив дітей на жінку. Де? Де соцслужби? А, де? Куди дивиться влада? Будь ласка. Якщо в мене буде багато дітей, я буду їх фоткати на руїнах Кремля, тому що то єдина нормальна фотосесія для дітей, погодьтеся. До речі, хто дивиться нас на Ютубі? Ні, це не питання, це я в камеру говорю. Спокійно. Ми серйозна контора, ви що думаєте? Хі-хі-ха-ха, то все на Ютуб, щоб... Так. Хлопніть мені. Та не ви! Добре. Я готувався. Так. Шановні наші глядачі Ютубу, напишіть в коментарях, коли ви зробили свою першу дитячу фотку. І скільки у вас тих фоток? Все? Люкс? Можете ще щось записати? Дивіться, є слот тут зараз. Якщо комусь треба щось продати, може хтось комусь гроші винен, будь ласка. Дивіться, продовжуючи про дітей, ви шарите, що зараз в дітей є кишенькові гроші? Блін, в мене кишенькові гроші єдині були, це Коляда, яка весь час зникала. Тому що мені треба було куртку, мені треба було штани, мені треба було білу посуду з маками на 12 персон з гуртівні. Я тобі потім віддам. Потім ще тато доєднюється, дай мені гривні, щоб я долари не міняв. Потім дефолт, ми тобі все прощаємо. Так я жив. Але, ну, перші кишенькові гроші були, коли мама посилала мене в магазин і казала, решту лиши собі. Але моя мама не дуже дружила з математикою, тому я ще в зошит записувався в магазині. В 7 років. За молоко. Яке, сука, і так було в нас з села. Розумієте? Ще, знаєте, то на день народження мені дарували гроші, дарують гроші, і мама така, давай я сховаю. Бо там, де ти ховаєш, то всі знають, де ти ховаєш. А там, де я ховаю, то тільки я знаю, де я ховаю. Я думаю, а ради чого я терпів ці всі поцілунки? Від хресної, від баби хресної, від діда хресної, з язиком. Ну, для чого? Ну, дайте мені гроші за то. У мене просто сусідка, вона дає своїм двом дітям по 50 гривень кишенькових в школу. Але що то є 50 гривень? Ну, навіть цигарів не купиш. Хіба скидатися? Ну, на жовті стіки і на зелену булочку. Якось так. Коротше, тоді в мене, знаєте, які були кишенькові гроші? Це є листочки з дерев. Дуже гарний курс був. Значить, вишня $20, горіх 100. Я собі ні в чому не відмовляв. Я навіть собі паперову Ауді купив. От, але коли ти стаєш старшим, то єдині твої кишенькові гроші, то коли, знаєте, зимову куртку вдягаєш, такий мац-мац по кишенях, о, сотик,
О, маска. Хороші часи були. Дивіться, ви могли звернути увагу, що в мене дуже багато виступів про дітей. Чому так? Тому що я згадав, як якось в дівчини була затримка. Все, всім дякую, гарного вечора, ви розкішні! Дякую.